Сьогодні 6 листопада, він нам на повному серйозі, 6 грудня, він нам на повному серйозі розказує, що йому треба перевірити. Він 6 днів перевіряє. Питання реєстрації новообраного народного депутата, він 6 днів перевіряє. І ви хочете, ви вчора перевірили все. Суддя підготувала відповідь. Але ви дали команду відповідь не давати, бо ви отримали, цю команду з адміністрації президента. Тепер, щоб не давати відповідь, що вони вигадують? Вони розказують, що вони не можуть дати відповідь, бо суддя в відпустці. А якщо суддя буде місяць у відпустці, то виходить так, що наш народний депутат місяць не може бути зареєстрований через вас. А якщо судді, не дай Бог, інфаркт, вона в лікарню потрапила і 2 місяці там лежить, ми теж 2 місяці повинні чекати, і виборці, які голосували за нас. Тому оце керівник апарату Вищого адмінсуду, оце яскравий, і їхня робота, це яскравий доказ, що ніякої реальної реформи правосуддя в Україні немає. Сидять люди, які по урядових телефонах отримують команди з адміністрації президента, які приймати рішення, що робити, що видавати. Сьогодні в штучний спосіб, не видаючи рішення, законне рішення суду, яке набуло чинності, блокують реєстрацію народного депутата України від радикальної партії. Оцей мелкий чиновник блокує і позбавляє своїх виборців, наших виборців, права мати свого депутата. От я хочу, щоб ці українці на цьому прикладі побачили грош ціна отим всім розмовам влади про судову реформу. Немає судової реформи. Є й далі підконтрольні суди, які виконують команди влади. І чиновники, які незаконні виконують рішення. Тому я даю вам, щоб ви мені потім не розказали, що вам на обід треба йти, 10 хвилин. Поставити підпис і печатку. Гляньте на цього персонажа. Дуже сильно похожий на реформованого представника суду. Стоїть клеїть дурника. Йому треба перевірити, чи набуло чинності рішення суду по новообраному народному депутату. Це йому треба місяць перевіряти. Він каже, в мене є 10 днів. У вас є комп'ютерна система, де ви можете перевірити за 1 хвилину. Що ви такого заслуженого зробили, щоб у 32 роки отримати звання заслуженого юриста України? От я відзначив 45 років. У мене немає ні одного звання. Що ви для України заслуженого зробили? Виконувати команди влади? Оце за це ви отримали заслуженого юриста. І підвищення по службі. І заступника керівника стали керівником. У 32 роки заслужений юрист? Самому не смішно? Я питаю, які ваші заслуги? Розкажіть мені. Заслуги свої. Хоча б те, що я з 2005 року приймаю активну участь в розбудові адміністративної юстиції. Ви так розбудували з 2005 року адміністративну юстицію, що мільйони людей вийдуть на вулицю, заслужений мій юрист, да? І попитайте, як ви розбудували ту юстицію. Ви в 32 роки ні за що отримали заслуженого юриста? Ви завалили довіру людей до судової влади? Ви зараз дурника клеїте? Розказуєте мені, що ви не можете рішення суду видати? От я хочу, щоб вся країна бачила отаких заслужених юристів. Оце через отаких заслужених юристів в нашій країні війна, в нашій країні розруха. Скільки ви років суддя? 35. 35. І ви нічому не винуваті. Це не ви розвалили судову систему. Я не вивалив судову систему. Це не через вас українці не довіряють вам. Це через вас судова система має 98% рейтинг недовіри. Це по вашій по вашій, да, можливо. Ви сіли, і по моїй, знаєте, з якої причини? Що я не став президентом і всіх вас не вигнав. Моєї причини люди не довіряють. Сідайте, 35 років суддею, 35 років убили довіру людей до судової системи. Сьогодні продовжуєте обманювати людей, виконувати команди президента, не видаючи законні рішення суду, представнику Верховної Ради, представнику ЦВК, які до вас звернулися. І ви кажете, ви ні в чому не винуваті. Дорогий мій, людина поважного віку, давайте з повагою до нього. Як вас звати? Звати Анатолій Федорович. Шановний Анатолію Федоровичу Загородній, в мене є до вас пропозиція. Яка? Давайте ми зараз вийдемо на цю вулицю Московську. І не боюсь. Я знаю. І не боюсь. Так, не боюсь, то пішли. На вулицю Московську зупинимо 10 людей. Да. І скажемо їм, шановний Анатолій Загородній, 35 років суддя, виконує обов'язки голови суду. Ви йому вірите чи ні?
Так. Я хочу почути відповіді цих людей. І вас в додачу візьмемо. І, думаєте, і скажемо, що в 32 роки оцей мордатий і пузатий отримав звання заслуженого юриста України. Чи заслужив він це звання? І з 2005 року розбудовує судову систему. І чи відповідальний оцей молодий красень, і оцей досвідчений чоловік, чи відповідальні вони за те, що 100% людей правди в суді не знайдуть, що 100% людей добитися справедливості не можуть, коли я, лідер фракції, разом з фракцією приїхав, я не можу отримати рішення суду. 20 листопада за позовом... Знаєте, значить, тоді послухайте мене. За позовом Артеменка до Верховної Ради ваш суд прийняв рішення відмову позові Артеменка. 10 днів на оскарження, 10 днів пройшло. 30 листопада рішення набуло законної сили. 1 грудня ЦВК звернулася до вашого суду з проханням надати підтвердження про те, що рішення набуло законної сили. Верховна Рада звернулася до вас з підтвердженням, з листом, надати підтвердження, що рішення набуло законної сили. Представник Верховної Ради, який брав участь в процесі, який має право на отримання рішення суду, яке набуло законної сили, стоїть унизу, йому не видають це рішення, навмисно блокуючи надання цього рішення, мотивуючи тим, дозвольте я закінчу, мотивуючи тим, що немає судді, що суддя у відпустці, а рішення закрито в неї в сейфі. В мене питання, якщо суддя буде місяць в відпустці, це значить, що мій народний новий депутат не може зайти, бо суддя місяць в відпустці? Покажіть мені закон, де це написано. Що через це я не можу завести, ЦВК не може зареєструвати нового народного депутата. Тому ми й прийшли, бо ми вбачаємо, а я по вас бачу, що ви не знали цю ситуацію, ми вбачаємо штучне створення перешкод. Сьогодні о 14:30 засідання ЦВК. Вони отримали звернення від Верховної Ради, вони отримали звернення від ЦВК. Вони не дають відповідь. Ви зараз дали всім зрозуміти, що ви ждете, коли буде поновлено терміни на оскарження. Тобто терміни пройшли. Ми не знаємо. Не знаєте, перевірте. Закон встановлює 10 днів на оскарження, так чи ні? Ви зрозуміли, в чому проблема? Я зрозумів. Слухайте, от саме тому, що ви займаєтесь оцією дурньою, немає довіри до суду. Я питаю, закон дає 10 днів на оскарження? Дає. 10 днів пройшло? Пройшло. Рішення набуло чинності? Набуло. Якщо ви мені доводите, що рішення не набуло чинності, напишіть про це. Що воно не набуло чинності, тому що ви ждете, що якась сторона через рік, чи через місяць, чи через два оскаржить. Так, з таких підстав тоді не можна взагалі реєструвати депутата. Бо хто через два роки звернеться? Ми не можемо стверджувати, що воно вступило в законну силу, і не можемо стверджувати. Перевірте. Ну так ми зараз дамо запит і перевіримо. Так. Вже Олександр Михайлович дав розпорядження, дівчата готують запит, і ми перевіримо. Нам достатньо вашого слова. Ми віримо. Перевірка проводиться. Віримо вам на слово, що сьогодні ви дасте відповідь. До вечора ми дамо відповідь вам. Ви дасте нам відповідь, да. Що рішення суду, рішення набуло чинності. Цяцький. Цяцький.